Минулого разу я приїжджав сюди з книжкою, багатьом уже відомим, «Конотоп. Конотоп. Земля легенд». Я тоді розказував, повторюватися не буду, що тут можна, і що відкривши, побачити багато чого знайомого, багато впізнати когось з персонажей. Але, звісно, що голова – предмет темний, і історій писалося набагато більше. Знову ж таки, почали мені люди закидати там з усіх куточків. Що ти про той «Конотоп» тільки пишеш? А Бердичів? Наприклад, з Бердичів. А там Суми, що там, а Шостка, а Щастя, а Станиця Луганська, ми що, недостойні, щоб про нас писали? Я, звісно, намагався там попервах там кричати, так, а що у вас горових нема, що попросіть, що хай напишу. А потім поняв, що це безсмислено. Раз почав щось тягнути, то давай роби далі. Так народилася ідея зробити книжку про ту Україну, яку більшість не знає. Про ту Україну, бо що у нас Україну, в крайньому випадку, якщо спитаєш, то люди там ще назовуть обласні центри. Ну і там уже дехто народився. І так захотілося зробити данину малій батьківщині як такій. Тому навіть зміст зроблений – це карта України, і тут маленькі містечка. Найбільше з них Кривий Ріг, а так всі менші, маленькі, там райцентри, там це саме по сторінками. І тому що хотілося, щоб люди згадували, що Україна це не тільки Львів, Харків, Одеса і Київ. Це набагато ширше і цікавіше. В кожному регіоні є свої приколи, є якісь ці. І, звісно, оскільки я їжджу багато достатньо, то почались писатися такі речі. От, в якийсь момент я зрозумів, що треба робити якийсь стоп. Вони всі публікувались в Фейсбуці час від часу, або майже всі. І що з цього робити? Оскільки книжка про «Конотоп» була, а історії так чи інакше вони чимось схожі, просто що в інших містах, то не хотілося видавати типу, условний «Конотоп 2». Тому ми пішли дуже важким шляхом, почали шукати художника. Щоб зробити щось таке дуже класне, подарункове, дуже картате, красиве, цвітне. І знайшли такого художника, це, я не побоюся цього слова, геній сучасності Нікіта Тітов. Хто не знає, погугліть, подивіться, що, скільки він цього намалював, скільки всього цікавого. І я почав довбати Нікіту, щоб він малював, щоб він мені щось намалював. Оскільки він теж такий пришлепкуватий, як я, він не може писати на замовлення, ну, малювати в даному випадку на замовлення, то все це діло розтягнулося більш ніж на півроку, а то і більше. Плюс поки робили книжку, і от минув такий час. Але 64 тексти про 64 маленьких містечка, маленьких і не дуже містечок, 64 малюнка, вони є, вони вже зафіксовані, заходьте, вони вже зафіксовані, вони є, і вони вже нікуди не дінуться. Я вже коли показував цю книжку, дуже багато купують на подарунок за кордон, тому що ну це така моя така данина Україні, щоб її можна було побачити з іншого якогось боку. Так от, звісно, що я приїхав сюди не для того, щоб почитати вам з книжки, а я ж її хочу напарити, правильно? Пішов, «Конотоп» прокидається. Насправді, в книжці ви зможете почитати, або купивши, або хтось один купив, взяв, почитав, але це можете взяти. Але насправді оповідань написалося набагато більше, ніж увійшло в книжку. Тому я вам почитаю те, що в книжку не увійшло. Тому що то ви або маєте шукати в Фейсбуці, десь ви видьоргувати, да? Або можете отак почути на таких зустрічах. Окрім усього, я почитаю те, що, ще раз кажу, не увійшло. І я потім вже, може, щось, книжечки, щось. От. І хочу сказати невеличкий анонс. Наступного тижня з'явиться аудіокнижка «Усім родом не з Києва». От аудіокнижка, там уже набагато більше буде історій. Я не скажу вам, по-моєму, там 110 треків, 110 історій, якщо я не помиляюся зараз, які, знову ж таки, мені допомогли начитати мої друзі. Там будуть Артем Лобанов, начитував, от, пожалуйста. Татуся Бо, Ірма Вітовська, Андрій Середа, Сергій Танчинець, хто був недавно приїжджав, він з «Без обмежень», хто ходив, хто не ходив. Хливнюк, це «Бумбокс», Харчишин, «Друга ріка», Притула,
Хтось, ну коротше, там багато кілька людей, які начитували оповідання з цієї книжки, і те, що я, можливо, прочитаю зараз, там уже набагато більше. В общем, ця така наша така робота по українізації лагідній триває. А крім цього, ми пограємо в цікаву ігру. Я, наприклад, буду називати вам місто, а ви мені, наприклад, область. Так може теж жити. Нам всі здається, що ми все знаємо. Але дуже не завжди люди можуть вгадати. Ну, почнемо з чогось простого і починаємо мандрівочку Україною. Переяслав-Хмельницький. Яка область? Київська. Правильно. Візьміть з полки пирожок. Супер. Переяслав-Хмельницький. Жив колись у Переяславо-Хмельницькому Віталік. Рукастий такий мужичок, все міг поремонтувати, і стиралку, і колонку газову. Но люди його не особо наймали, бо вічно якийсь грязний, замурзаний, комбінезон у нього вічно якомусь мастилі, драний, а жити же за що то надо. От. І батюшка місний його жалів, і час від часу всяку йому роботу давав. То дров наколоти, то там стріху де підлатати. О. А раз в церкві почало світло зникати. Коротить десь і все. Ну, покликали Віталіка, і той взявся шукати. В п'ятницю лазив скрізь, в суботу не знайшов, каже. Ну, отче, я знайду полюбе. У неділю прийшов народ на службу, батюшка править всі діла, аж чує десь вгорі під сводом дошки ріплять. Ну, він то зразу розумів, що це Віталько дурко лазить, шукає, де коротить. Ну, ти ж не будеш службу переривати, править далі. А вгорі щось тупає, крекче, човгає. Народ уже перелякано хреститься і вгору позирає. І тут, під самий отче наш, вгорі як затріщить, пилюка спочатку полетіла, а потім проламуються доски, і згори летить щось страшне, грязне як чорт. Ще й звуки видає такі, ніби 100 піонерських горнів. Впало і як зарепетує. Ех, як кинулися всі на вихід, чуть один одного не подавили. Вальці костилівні, так та ж на руку хтось наступив, як намагалися виповзти, так потім два шви накладали. От. Так злякалися, в общем, що батюшка по хатах ходив і святою водою відливав. А Віталько з тих пір у місті почали називати Віталька-екзорцист. Лохвиця. Полтавська. Правильно. Її, кстати, начитує в книжці, я просто щось згадав. Мох Перкалаба, якщо хто знає, такого, він там начитує таким голосом. У мене таким не вийде, але щось то я вам начитаю. Отже, Лохвиця. Жив колись у Лохвиці в районі Буратін Василь. Район Буратін – це, ну, як конче заспа, а в нас там, як в Конотопі називається, там де? Абсолютно вірно. От. Жив колись у Лохвиці в районі Буратін Василь. І була в нього клікуха Карандаш, бо він скрізь малював. Починав ще в школі, в зошитах, як не вистачало, то й на партах малював, а потім уже перебрався на стіни будинків. Це зараз там всякі Бенксі, мурали, а тоді за таке в місті ніхто не жалував. Раз його визвали в міліцію, другий, штрафонули раз, два, плюнув Василь на те малювання на стінах. Почав вдома ікони малювати. Но міліція, вона ж у нас така, що якщо то в око раз впав, то все, до пенсії бандит. Прям до маразму доходило. Якийсь фуліган на стіні слово з трьох букв напише, а міліція сразу до Василя додому. І все, штраф. А пацану теж обідно, да, за всяких мудаків страдати. І він кинув кліч, мол, якщо побачите, хто де пакості малює, дзвоніть сразу мені, я розберуся. Ну, раз ввечері, пізно вже, товариш дзвонить, мол, малюють якісь пацани в центрі, на фасаді, прямо п'ятиэтажки. Він туди. І давай гамселить ці без розбору. Відрос фарбою перекинув, валіки повикидав в люк каналізаційний і довольний пішов спати. А на ранок знов міліція до нього. А він сміється, ні, цього разу не я малював. Навпаки, по рогам настукав і розігнав. А ті, мол, знаємо. Саме тому і тут. І клацяв наручники. В общем, виявилося, що то одна партія під вибори вирішила намалювати великий портрет своєї лідерки на всю стіну будинку. От, і розказують, мов, із адміністрацією все порішали, макет затвердили, тільки почали, якийсь чувак налетів і дав перла всім. Чуть не судили Василя, в общем. Добре, що в нього хрещений був серйозний мужик. На Червонозаводському, на спиртзаводі в адміністрації. Позвонив в міліцію і каже, відпустіть пацана,
Бо алкашів найму, вони вам усю лохвицю іксовим ігріком малюють. Так ото відколупалися, отак. Я, до речі, перед тим, як до вас приїхав, вже ж на інших містах тестив, тому що в Конотоп страшніше приїжджати. Ну, з Конотопом було взагалі страшно приїжджати. А зараз це таке, мало ли вже хто. І тестили ми на Харкові, на Києві і на Одесі. І після Одеси зрозумів, що можна, може вже нормально, може бути. Зараз ми вас будемо сміятися, взагалі хорошо. Лебедин. Жив у Лебедині Толік. Працював в охранній магазині. І дуже любив машини і фільм «Перевізник». Кожен вечір заварив собі мівіну і дивиться. Навіть голову брив як Стетхем і носив триденну щетину, і палочку коло палочку з зубів не виймав. І тут раз попросили його з Польщі машину пригнати. Вроді діло простое, а приключення. Тож Толік навіть не так за гроші взявся, а більше із любові до іскусства. Передивився на дорожку перевізника, взів косуху, блістячі, як в поліцейських в кіно очки, сів в Інтерсіті і махнув до Перевиша. Звідти до Кракова, забрав красиву БМВ на бляхах і назад. Вже в'їхав в Україну і заскочив на заправку кави попити і бензину залити. Взяв каву, виходить такий в косусі, плечима крутить, колупалка в кутку рота. Гульк, машини нема. Аж колупалка з рота випала. Кинув каву, обіг, значить, тричі заправку. Нема машини, хоч репки пой. А пістолетчик підхоже, каже, та, це 100% проділки циганського барона з Берегового. Бо він дуже любить фільм вкрасти за 60 секунд. І спеціально платить різні шпані, щоб вона крала тачки. В общем, пояснили Толіку, де барон живе. Поїхав він туди, підійшов, а там паркан величезний, все закрито, все. Постукав, жде. Виходить барон в атласному спортивному костюмі зі стразами, от, кілограмовим золотим хрестом на шиї і двома автоматчиками. Толік йому, так, моли, так, що ж ти чесних людей гнобиш? Я теж фанат кіно, перевізника знаю, от і до. Барон глянув на його бриту голову, окуляри, косуху і каже, хорошо, раз ти такий Стетхем, загадаю тобі три загадки. Відповісиш – забереш корча. А ні – будеш місяць в підвалі золоті коронки з зубів видертих у божників знімати. А куди діватися, коли у тебе автомат наведений, правильно? Ну, а барон далі веде. Назви, мол, колір і марку машини, що на початку перевізника їхали бандити. Скільки різних штанів на Стетхемі було впродовж кіно? І головне, який номер фури, що на ній він від китайців цікав. Толік видихнув глибоко і як дав. Мов, на початку була чорна БМВ, штанів було троє, спочатку бруки костюмні, потім якісь пісочні, а в кінці темні. А номер фури 656STEA13. Барон як почув, то розчулився, ледь не розплакався. Обійняв, віддав машину, ще два ковра, і золоту коронку подарував на пам'ять, і сказав, що Толік тепер може машини ганяти скільки хоче. Но Толік вже як додому повернувся, то вже переключився на фільм «Один дома». Ну да, бо його нафіг такі приключення, да, і кругозор же ж треба якось розширяти. От. Овідіополь. Так, да, достатньо легко. Овідіополь. Жив в Овідіополі Іван. І з самого дитинства любив щось конструювати. Із сірників будиночки робив, форти для пластмасових індійців з коробочок, опять же. Ну, понятно, що з такими задатками одна дорога в архітектори. Поїхав він до Одеси, ну, зрізали козли, бо ж без взяток на таланті хотів проскочити. О. Розстроївся, звісно, крепко. І вже як додому їхав, то в маршрутці зустрів одного молдованина, який теж з шабашки їхав. Розговорилися, Іван про свою біду розказав, а той і каже, мол, тю, що ти паришся? Ну поступиш іще, час є, а поки пішли до мене в бригаду, ми займаємося добудовою балконів. Чим тобі не архітектура? Ну Іван і пішов, і втягнувся. Де тільки не робив балкони, які хочеш. І три кімнати з туалетом бувало навіть добудовував.
От. І в кілька поверхів робив. І навіть був один проєкт, що квартиру розширювали аж на четвертому поверсі. То ціла кімната в п'ятиповерховці в повітрі висіла, тільки на двох опорах трималася. В общем, всяке було. Так в інститут і не пішов друге. Ну, а на що? Батькам квартиру розширив, зробив окремий вхід, кота лисого завів. Роботи по спеціальності стільки, що на що той інститут взагалі ходить. Дуже дякував своєму наставнику з Молдови за науку. А той віддав за нього меншу доньку і ласкаво називав його архітектор Мендісабаль. Ви мене змінили, не всі пам'ятають цей, да, серіальчик. Ну, боже, який я старий, ужас. Бобринець. Жив у Бобринці Славік. І з самого дитинства хотів стати лікарем. Ну, на лікаря вчитися, то гроші чималі треба. Ну, і пішов на фельдшера. І швидше, і може і на швидкій працювати, і в морзі вроді теж. О. Вчився на отлічно. І очі горять до роботи. Про таких медицині, а таких в медицині люблять. І запроторили його якесь село на Прикарпатті, чорт іде. Не було його вдома десь рік. А потім повернувся додому і почав шукати роботу вже не по медицині. Друзі, і що ти ото так мрію допомагати людям кинув, чи як? А він тільки відмахувався. А потім по п'яні розказав, що готовий був усе терпіти заради високої мети, но не пофігізм. В общем, там раз якась була епідемія, і йому треба було аналіз кала жителів зібрати. А це, щоб ви розуміли, 500 душ по всьому участку. І в кожного вмов, і сірникову коробочку дай. О. В общем, замучився. Зібрав, привіз в райцентр ту коробку говна. О. А там кажуть, так, вже епідемія минула, не треба твоє говно, вези назад. Ну він ото психану, як швергане ту коробку в стіну лабораторії. І пропала віра в медицину. Плюнув, написав заяву. Тепер у кума десь в бригаді натяжні потолки робить, і теж нормально. Ну як, нормально? Всі живі? Гріємося? Нормально. Хорошо. Так, Вознесенськ. Миколаївська область. Правильно. Жив у Вознесенську Антон. І з самого дитинства був такий охочий до пригод, що просто не передати. Весь околот облазив. Потім Крим, Карпати. Даже було, що десь в одеських катакомбах заблукав. І от вже дорослим поїхав він в Стамбул за товаром. І зник. І не просто день-два, а з концями. Дружина вже й плакала, і в міліцію ходила, і до гадалки даже. Ніхто не знає, що таке. Хоча гадалка сказала, що і живим не бачу, і мертвим не бачу. Чудесія, в общем. І вже минуло років, мабуть, три, чи навіть більше. А раптом дзвінок в двері, дружина відчиняє, а на порозі він. Всі, понятно, обалдені. Тим більше, що дружина вже іншого знайшла. Вже жили разом. Хотіла розводитись заочно з цим Антоном, бо і дружина не дружина, і вдова не вдова, природу ж не обманеш. От. А тут він, здрасте. І розказує, значить, в Стамбулі відбазарував, все в готелі лишив, сів на прогулочний пароход, щоб по Босфору туристів возить. Ну, відпочить культурно. Випив в барі крепко і пішов у гальюн. І качнуло пароход, і він випав за борт. От, і прийшов в себе вже на якомусь острові, причому абсолютно необітаємому. І отам оце весь час жив. Хорошо, що тепло. Сорочку розпустив на волосінь, з хрестика крючок зробив і ловив рибу. Ну і банани їв. О. Історія гучна була. О, даже з СТБ приїжджали. Угу. Сюжет знімати. І по факту всі були щасливі. Єдиним постраждалим став хахалю тої дружини, що вона ото до нього ж від нього до Антона ж повернулася. Ну той від злості почав під Антона копати. І вже непонятно як, но знайшов, що насправді ніякий Антон не перший український Робінзон, як по телеку казали, і ні на якому острові безлюдному не був. А насправді програвся в Стамбулі румуну одному в карти. Просрав весь товар, ще й винний лишився. І вимушений був їхати з тим румуном в Німеччину бомбити цигаркові автомати. Ну там його пов'язали і дали срок.
А як відсидів, то депортували, хоч і просив уже в тюрмі залишить, бо звик же ж. І годують, як свиню на убой, хорошо ж. О. Ну, дружина, як дізналася, зразу вигнала тепер вже Антона і взяла назад Хахаля. Антон, звісно, потикався в місті і знову зник. Кажуть, поїхав до того самого румуна, який, вроді, в Гамбурзі вже дуже серйозно стоїть. Свиня грязь знайде. Отак. Щось ми по іностранщині пішли трошки. Хорошо. Сторожинець. Десь на заході. Волинська. Ні. Хмельницька. Ні. Рівне. Ні. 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 Ну там одна лишилась вже. Закарпан. Ні. Ну Львівський. Чернівець. Били, обстріляли всю Україну. Я ну, коротше, тепер будете знати, де? Старожинець. Жила в Старожинці Вероничка. Хороша така дівчинка, красива і, що головне, не пуста. Мала в житті ціль. І ціль була висока – вийти замуж за американця і ніколи не вертатися в рідний Старожинець. В общем, не вилазила дівка із сайтів знайомств, там тіндерів всяких. І таки зачепила пацана. Ну як пацана? Мужика. Ну спортивний, хоч і сивий. Дім свій в Пенсильванії, джип, і в банку працює. Переписувалось якийсь час, і в того то Джона чи Джека, як його там непонятно, любов прокинулася. Єдина неприємна, що він веган. Причому якийсь ідейний. В акціях всяких участь бере, фонди порятунку тварин, гроші перераховує. А Вероніка та без сала їсти не сідає. І взагалі може м'ясо ковбасою закусувати, і хліба їй не треба. Но ідея є ідея. І написала йому, що теж веган же на всю голову, що навіть брокколі цілує перед тим, як кастрюлю кидать. Той взагалі розцвів і зробив їй виклик в Америку, щоб ближче, значить, познайомитися. Мама Вероничці казала зразу, що тут дурна затія, бо вона без м'яса в тій Америці сконає. Ну та вперта, бо ідейна. От. В общем, поїхала Вероничка, і вроді все склалося. Мати кумі фотки уже з Ніагари показували, з казіно в Атлантик-Сіті. Намітили вже весілля, медовий місяць на Гавайях. Раптом прилітає Вероничка назад, зла як пантера, і розказує, що не буде свадьби. Мама в обмороці, мол, що ж таке? В общем, вдома вона ще так-сяк на квасолі та картоплі трималася. А вдень їздила подалі в інший район, в китайський ресторан, їсти м'ясо. А раз забігалася вдень і втратила пильність. Купила в магазині неподалік упаковку стейків, нажарила собі три сковорідки, втоптала, хату провідрила. От. А він ввечері прийшов із порога, мол, а що це мені в магазині розповіли, що ти стейки купляла? Вона типу, та ні, то не мені, то сусідка попросила. А він смітник зирк і показує упаковку. В общем, як не плакала, як не просилася Вероничка, він ні в какую. Збрехала, мол, то все, збирай манатки, не можу я тобі довіряти. Так от і вийшло. Добре, що встигла хоч шмоток накупити цілий контейнер, так по морю ото прийшов. Но Вероничка взяла себе в руки і знову за тіндер сіла. Не може так бути, щоб на всю Америку нею лише один той веган зацікавився. Дівка ж, видно, ну. Извините, вода з газом. Люботин. Харківська область. Цю буде начитувати, якщо не помиляюсь, Олена Монова, якщо хто там цікавиться, то Оленка начитала цю. Люботин. Бо вона там живе, тому не жодно. Хай начитує. Була у Люботині качалка. Даже по деяким меркам не качалка, а цілий фітнес-клуб. Все було на рівні. Душові, шафчики, тренажери, залізяки і навіть груша отой мотузки у 4Х новомодні. Все було. Ну і місні спортсмени дуже любили то все. Бо цивільно, і бумага в туалеті є, і воду можна з кулера пити. От. І раз зимою сталася неприємність. Поламався фен в чоловічій роздівалці.
О, згорів, значить. Ну, таке діло буває, замінили, через три дні знов згорів. Ну, мало ли, мобрак, замінили і той. Ще 5 днів попрацював, знов згорів. Качкам воно, вроді, нафіг і не треба, бо майже всі лисі. Ну, керівництво теж воно нафіг не треба 3 фіна за місяць, правильно? От. Ну, вони послали в роздягальну одного з тренерів, щоб понаблюдав, що воно і як. І що ви думаєте? Впіймав? Ходив у зал такий бородатий чорт Ваня. Ламберсексуал, як він сам казав. І виявилося, що весь час забував рушник з собою з дому брати і повністю сушився тим феном. Причому довго, і то палив той фен. От. В общем, покликав тренер пацанів із залу. А ті, як почули, що він якийсь ламберсексуал, та не розібралися, натовкли, сказали, щоб ішов в жіночу роздягальну, а сюди більше не потикався. В общем, Толік пішов із залу. Ой, Ваня. В общем, Ваня пішов із залу. Ну, зато фени більше не горіли. А один качок, Толік, ну, такий, надрукував на 4-му форматі об'яву, бо ламберсексуалам вхід заборонений. І повісив на вході в роздягальню. А деякі качки теж такі самі фотались на фоні об'яви і викладали в інстаграм. Дивіться, які в нас тут правила. То дивіться, таке ще святе місто, називається Біла Церква. Є таке діло. Якщо мені так подобається, якщо одесити розкажуть, так це по київській трасі. А якщо кияни, то кажуть, та це по одеській трасі. Біла церква. Жила у Білій церкві Віра. Серйозна така жінка. Навіть колись в міськраду балотувалася. Ну хіба ж нашу корупцію, куди пролізеш? О. А взагалі була бізнесменша від Бога. На рівному місці могла грошей заробити. З повітря ті гроші видобувала. В неї було якесь івент-агентство, приглашала зали на весілля, чи що там, дня народження для еліти. Потім ще там щось помілочі. Благодійністю, кстати, займалася. В поліклініку дитячі 3 тонометри купила. От. І на церкву щось там давала. А потім хлоп, міліція, всі діла і закрили Віру. І по телевізору виступав слідчий і розказав, що розкрили серйозну злочинну організацію, ще й розгалужену. В общем, почалося все з циганчат, що на перекрестах букетиками маленькими торгували. Якась шишка з прокуратури їхала, і щось йому не сподобалося. Чи то букетик не такий, чи то дорого. В общем, закрутилася державна машина. Взяли цих підлітків, потім в табір до ромів наглянули. А ті розповіли, що працюють на одну жінку. Вона їм привозить букети, гроші навпіл, а за це вона їх прикриває від поліції. Зробили засідку, приїхала машина, а в ній Віра. Ну, вирішили подождати, не брати. І з'ясувати все до кінця. І виявилося, що на Віру працюють аж 3 злочинні групи. Спочатку сторожі на кладбищі. Вони збирають квіти з могили, віддають її за копійки. Потім ще є бомжихи, які в'яжуть букетики, а роми вже ж продають. От. І вроді під час обшуку в неї вдома знайшли аж 2 мільйона, тільки непонятно в якій валюті. От. Міліціонер з району, що справу розкрив, той на повишення в Київ пішов, а Віру, кстати, так і не посадили. Щось там довго тягнулося, і потім вона по закону Савченко відбулася до суда. І кудись переїхала. Отак. Страшна історія, яку в аудіоверсії начитує саме танчинець з гурту «Без обмежень». Зараз зрозумієте, чому. Місто, я думаю, що ви легко вгадаєте, Глухів. Жив у Глухові Коля. І з самого дитинства дуже хотів стати поп-зіркою. Особливо з часів, як «Ласковий май» прогримів у Совку. Ні, ну а що? Якийсь дєтдомовський і то на чайках їздив, а він що, гірший чи що? В общем, він писав всякі пісні, записував їх на магнітофон «Весна» і розсилав касети в різні агентства. Ну там «Союз», «Мелодія», ще там що тоді в чисті часи, все, що знав. От. Ну, і звісно, що ні відповіда, ні привіта. А потім появилася група «Руки вверх», і Коля впізнав слова своєї пісні. Ото, знаєте, що «А он тебя целует, говорит, що любит и ночами обнимает». О, він офонарів, звісно, написав на адресу, що на касеті була, тишина.
Не полінився, подзвонив по міжгороду по телефону, там його послали, мов, вас таких по 100 людей на день дзвонить, писателі. Коля поняв, що брак правди не доб'ється, і вирішив зробити по-другому, по-жорсткому. Піти на концерт і вбити їх. І здатися. І хай судять. Він же прямо уявляв, як вискакує на сцену з криком «Руки вверх!». Ті падають на коліна, плачуть, просять вибачити, а він їх стріляє і стає відомий, як отой Дантес чи Каплан. Хто там в Лена настріляв? Ну, от. В общем, купив у сусіда-охотника пістолет мілкашку, провірив, вещь серйозна, бутилку розбиває, якщо зблизька. От. І купив білет на концерт в Брянську і поїхав. Сховав пістолета в труси перед входом на стадіон і йде такий гордий. А тут перевірка, підзиває його мент, мов, давай, показуй кармани, і давай шманати. І вже вроді обшукав, а потім як хлопне знутрі по стегну. І відчув щось, як хапане за той пістолет. А Коля ще забув його на запобіжник поставити, чи що. В общем, пістолет як стреляє, і Колі в ногу. Мент з переляку в бік, Коля дьору. В общем, звісно, впіймали б його, но натовп, слава Богу. От. Втік. Кинув пістолет, ногу забинтував, потім вже вдома показав другу ветеринару, той йому кулю витягнув і зашив. В общем, кинув Коля мрію стати зіркою, бо так і калікою можна лишитися на всю життя. Поїхав з пацанами в Грецію на клубніку, а попсу ненавидить і досі. О, час, водички, ще трошечки. Поки я зараз періодичку. Класно, коли аудиторія, в принципі, активна і працює разом з автором, з нами, так от, це дуже сильно підбадьорює, тому що ми стикалися, ми ж, в принципі, ну, багато їздимо містами України з презентацією цієї книжки, і, наприклад, там були в Одесі, да, ну, зібралось там, да, 12 одеситів і нас двоє. Ну і вони такі сидять всі, ну, здавалось би, Одеса, да, має всі там з посмішкою веселі, вони сидять всі такі наїжачені. От. Ну і Гаровий там завжди каже: Глухов, тиша. Там, Бердичів, тиша, Канатов, тиша. А потім в кінці каже: слухайте, а чого вони не відповідали на питання? Вони кажуть: а що, треба було відповідати на це питання? Ми думали, вони риторичні. От. Або ще випадок, знаєте, ми раніше на презентаціях перших, ну, ми молодіші були, дурні, це з півроку тому ще було. Ми влаштовували конкурс, знаєте, там, розігрували книжку серед тих, хто вгадає найбільше областей на підставі міст. Ну, я рахував, Горовий там задавав, вгадували, от, а на одній презентації одна тьотя, Горовий там каже: Глухо, вона раз, отака, а отаке місто, а отака, отака, сама за всіх поотвічала. От, ми розгублені, я цю книжку даю, вона її забирає, каже: а взагалі вчителька географії втекла. Я навіть догнати не встиг, щоб забрати. Так що такі бувають всякі історії. Да. Передаю слово автору. Заходь, Коль, ми тільки що про тебе розказували. Рухаємося далі? Так. Дуже важко вам буде вгадати, але я думаю, що ви спробуєте. Костопіль. А ну, хоча б напрямок. Поруч полігон. Чернігів. Ні, але, ну. Хмельницька. Рівненська. Рівненська. Неподалік від Рівні. Там, де 8-й полк спецназа. Костопіль. Ще, до речі, дуже прикольне місто, в якому один з перших велосипедних був якихось тих самих велогонок. І тому неофіційний прапор Костополя малював Юра Журавель, це лідер гурту «От Вінта». Він такий, там і знімали частково «В мене під ногами Україна». Цей кліпчик. Ну, в общем, такой. Розказую про Костопіль, щоб вже запомнити. Жив у Костополі Артем. Весь такий спортивний, що куди там. Ще в школі думали, що піде в великий спорт. Ну, інше все якось. Ні. Зробив собі СТО невеличке, ковиряв там машини, но спортзал не кинув. В качалку ходив регулярно. І такий серйозний, щоб ви розуміли. Рама здоровенна,
вагу бере не кисло, кросфітить серйозно. В общем, в залі почет і уважуха. І от якось прийшов зрання в зал, зайшов в роздівалку, скинув все, давай форму вдягай. Хоп, забув шорти. Ні, не твою, не мать. Додому мендлювати неохота, підійшов до дзеркала, глянув. Труси, звісно, не фонтан. Полосаті якісь, фіолетові мішки. Ну труси, як труси, за 50 гривень на базарі труси, но чисті. І такі собі, вроді, длинні достатньо, боксерки, вроді. Заглянув на всякий случай, ззаду хорошо, да, чисті, нормальні. Плюнув, думаю, хай сміються. Надів фірмову майку адідасовську і пішов. Ну, понятно, що вся увага в залі була прикута до його трусів. Ну, Артем виду не подав, відбомбив трійку. Вже як уходив, правда, дівчина рецепції спитала, а що це у вас за шорти, такі красиві? А він каже їй по великому секрету, мов, це останній писк в Америці. Всі так ходять, хто ж замовив собі. Мов, навіть в Ютубі є відео, де в схожих, майже таких, Грег Гласман тренується. Щоб ви понімали, дівчина секрети тримати вміла, тож на наступному тижні в спортзалі всі були в трусах з базару. І кожен розказує, що це з Америки замовив. Один Артем ходив уже як олдскульний в своїх адідасах знову. Ну а що, він поважна людина, він як хоче, так і робить, йому все можна. О, Городня. Ну, тут далі по тексту, навіть якщо ви случайно пропустили, то ви зрозуміли, що до чого. Жив у Городні Руслан. Хороший такий мужчина, єдина біда була, майонезу не їв. От були дорогачки. Дружина його вже все переживала, що й в гості з ним нікуди не сходиш. Бо який стіл без майонеза, правильно? Ну, про Новий год вже й казати нема чого. Ненавидів його Руслан через ті всі шуби, ті олів'є, вообще. Ну, зараз простіше. Зараз людей з причудами повно. Той урінотерапію промагує, да, той м'яса не їсть. Навіть Стів Джобс, кажуть, царство небесне, мог цілими місяцями одну моркву їсти. От. А тоді прям біда з тим Русланом була. Всі як на придурка дивилися. От. А все через одну історію, що сталося з ним на початку 90-х. От. Підбив його товариш в Білорусію перед Новим годом контрабанду повезти. Туди спирт тягали, а назад, щоб не порожняком, майонез під свята. От. Ну туди якось нормально проскочили, продали спирт, купили по 4 ящика майонезу в Гомелі і хотіли їхати назад. Но на автовокзалі вже бандити. І вони тікають. Бандити за ними, міліція також. В общем, друга впіймали, а Руслан втік в ліс і сховався. Вроді все вляглося. Давай виходить. І поняв, що заблукав. В общем, він двоє суток по тих білоруських лісах ходив і їв майонез, який грів, щоб не замерзав за пазухою. Нарешті вийшов в село. Там же попросився погрітися, і така срачка на нього напала, просто ужас. Ну то вже непонятно, чи від майонезу, чи то від стресу. О. Він той майонез діду з бабою подарував, що його в хату пустили, і вернувся додому. А там же друг же рятувальну експедицію збирає в лісі з Пащанські. О. В нього майонез і гроші забрали, але самого то відпустили, бандити з міліцією. О. В общем, така біда, нічого не зробиш. Психолог один навіть дивився, гіпноз пробував, нічого не допомагало. Так Руслан майонезу не їсть. А на вид – обична людина. Абсолютно. О, це вже така білопілля. Понятно, що я питаю? Да? Так, жила в білопіллі Катька. Добра така дівчинка, учаслива. І з малечку хотіла стати лікаром, як її мама Таня. Ну, понятно, що раз дитина хоче, то які проблеми? Тим більше, що вчилася непогано. В общем, поїхала в Київ, в медінститут. І що ви думаєте? Поступила дитина на бюджет. Борвенія. І відучилася перший семестр, приїхала додому і розказує, мов, мамо, у мене все добре, от вчуся, ввечері по музеях хожу і навіть в кіно. А ще новина є, мабуть, буду переїжджати в гуртожитку. Якось була в парку Шевченка і зустріла сліпого дідуся. Помогла йому додому дійти, хороший такий дідусь, добрий. От. То наварила йому борщу, хату трохи прибрала, бо ж сліпий. А він запропонував, щоб я переїхала до нього в окрему кімнату. І йому добре.
не скучно і мені хорошо. Таня послухала то все, каже, а ну поїхали з тобою, дитина, до Києва вдвох, глянемо на твого сліпця. Ну, приїхали, прийшли в парк, аж сидить дідок біля шахмат, підходить Катя, каже, здрасте, Іване Степановичу. І тут сліпий в обличчі поміняється, як тремене. А Таня, мама, вона як махане своєю сумкою йому вслід, у неї сумка така, що як склад, хіба тільки гантель там не вистачає. Сумка діду поміж лопаток як валить і збила з ніг. Таня підбігла, підхопила ту сумку і давай його шегом селить. От, і кричить, мол, я тебе, падлюка стара, приб'ю і патнотомку відтягну для дослідів. В общем, дід втік. А Таня малій каже, мол, яка ти довірлива дитина, страшно тебе в Києві лишать. Цей тіпа сліпий, той дівчат до себе заживав ще як я вчилася. Тоді перемацав півінститута старе опудало і зараз туди ж. В общем, Катя потім в інституті розказала про старого ізвращенця і він зник. Казали, правда, біля КПІ його десь бачили. Ну там, звісно, вже не такі довірливі, як в медику. О, страшна історія з міста Горішні Плавні. А ну? Полтавська. Це Полтавська. Яка область? Він сам не знає. Яка область? Полтавська. Глухий Комсомольський. Все правильно, Полтавська, Комсомольська. Горішні Плавні. Жив у Горішніх Плавнях Стасік і дуже любив хімію. І непогано в нього получалося. Вже в класі в шостому придумав, наприклад, як зробити штучне гівно. Чого змінювати? Змішає серчану кислоту з марганцівочкою, на яблучко капне, і воно згорає на очах. Гівно перетворюється. В общем, розумний пацан. Ну так вийшло, що хімічка його пішла в декрет, а нова прийшла, то така як гестапо було, що прямо не передати. Хто її взагалі до дітей допустив, непонятно. Весь час сказала, що хімію на 5 знає тільки вона, а всі інші хорошись і на троєчку. От. І вона якось до Стаса, ну особливо його не взлюбила, а нобила при любій можливості. Все хотіла доказати, що він не такий вже й умний, як всі кажуть. В общем, вийшло, що в випускному класі в нього по хімії трійка. У батьків шок. Ті до вчительки, а та нічого не знаю, краще треба було вчитися. Понятно, що Стасік обідився, майже все літо готувався до вступу в інститут і паралельно плекав обіду. Все марганцівку у друзів клячу. А потім в серпні гвалт, в хімічці, вона в частному домі жила, встала зранку, а в городі все, що виросло, зникло. І скрізь гівно. Просто завали з гівно. І знайшла каністру, де рештки серчаної кислоти з марганцівкою. І вона психнула, прибігла до Стаса, мов, це ти, гівнюк, мені всю органіку на гівно перетворив. А він тільки сміявся, каже, да ні, може це просто гівно до гівна липне. Так нічого й не довели. Стас поступив в інститут і уїхав, но хімічка, хоч і лишилась без врожаю, але після цього на дітей вже з опаскою дивилася. Мало ли, мог то порох вміє зробити, чи не дай Боже динаміт. Ще є така теребовля. Теребовля. Здравствуйте! З цього міста героя наша зірка Віктор Павлік! Ви що? Правильно, Тернопільська область. Теребовля. Жив у Теребовлі Ілля. І сталася з ним малинша історія. В общем, повели його в садочок, а він мовчить весь час. Нормальна вроді дитина, грається, їсть добре, но мовчить. Повели до психолога, та поспілкувалася, каже, все в дитини в порядку. А чого мовчить, то треба дома шукати. Ну, воспитательниця молода, бідова, напросилася в гості. Прийшла, чаюють з мамою малого, розпитує, що та як, та розказує, що вона одиначка, живе з мамою, мама старенька, бібліотекар, кстати, на пенсії. Тож сама працює, а малого бабця глядить. Вчителька питає, так а де зараз малий з бабою? А та каже, як де? В кімнаті? А в кімнаті, щоб ви понімали, тихо, як на кладбищі в три ночі. Но вихователька зазирнула, бачить, малий сидить перед телеком і дивиться мультики. А бабуся щось поруч читає. А щоб звук телека їй не заважав, вона його виключила.
В общем, зібрала вихователька той бабський батальйон і каже, що ви робите. Дитина взагалі на звуки не реагує. Так баба після того вже почала їй лів голос читати. І що ви думаєте, його як прорвало, то не спиниш. Зараз тамадою на весілля по всій Тернопільщині підробляє. І навіть на іоніки грає. От. Втомилися? Нормально ще? Ще живі? Окей. Долина. Львівська область. Якщо хтось з Івано-Франківська колись їхав на Львів, це по цій долина, там такі озера. Ну, в общем, знаєте, що є долина не тільки Липова. Жив у долині Юрка. Смішльоний до математики і фізики, і, в общем, до точних наук всіх. Олімпіади всякі, місні, обласні, легко брав. Ну, понятно, що з такими задатками куди? Правильно, в Львівську політехніку. Ну і поїхав, понятно, поступив. Коли ж перший раз приїхав між сесіями, його сусіди питають, ну що там, як Львів, що цікавого? А він каже, та що, Львів, як Львів. Ну хіба ото бачив Леніна зі Сталіним. Ну, сусіди поржали, а він такий, а що ви ржете, я серйозно. В общем, жарти, жарти, і пішла серйозна заруба з сусідським генькою. Поспорили на ящик коньяка, що не міг Юрчик у Львові Сталіна з Леніном бачить. Домовилися, що Юрчик сфоткається, і тоді все перевірять. Ну що, спор є спор. Наступного разу приїхав Юрчик, Генка вже його чекає, руки потирає, типа, пацани, зараз будемо бухати за счет одного студента. А Юрчик достає фотографію, тиць межиючи тому. А на фото він і два його одногрупника, нігри з Нікарагуа, брати рідні. І паспорти в руках тримають. Одного звати Ленін, другого Сталін. Батько їхній там якийсь місний комуніст чи що. В общем, виграв, Генка пішов у магазин, щоб знав, як з молодежі спорить. Попасна. Луганська область. Мені розділились. Луганська область. Попасна. Сталася колись попасна історія, яка прогреміла широко на весь Союз. В общем, на одній вулиці стали відбуватися странні речі. Спочатку у Валентини Пузанчихи, що зелені ворота, зникла машина дров. Привіз зят четверг, вивалив самосвал чурбаків, на вулиці на ранок Валя вийшла, дров нема. Дільничний прийшов, потилицю почухав, взяв заяву і пішов. Через пару днів у Маруські Кривої вночі все гівно з вигрібної ями і туалета рівним слоєм опинилося на городі. Ой, яка красота. Цього разу дільничний взагалі не прийшов. Типа, я ще в вашому говні не ковирявся. Гівно на місці? Все, не вкрали? Хорошо. А потім взагалі страшне сталося. У Толіка, ветерана, зникло три бідона брашки і самогонний апарат. І що характерно, в СОТО під міліцією зранку знайшов дежурний. В общем, кожному було зрозуміло, що на районі завелася якась банда. І це поки речі, а як людей різати почнуть? Люди чуть не бунтувати, страшно. Ну, міліція всіх заспокоїла, мов, не переживайте, порішає. Ну, минуло, може, тижні зо два, як зранку на вулиці лебед, собаки, всіх показилися. Казали, що навіть вроді постріли хтось чув, ну, не точно. Повибігали всі, бачать, ведуть міліціонери чотирьох пацанів місцевих. Років по вісім їм. І дівчинка ще Маруські Кривої онучка. Толік, ветеран, потім розказував, що дивився, як ведуть дітей, а перед очима типа молодогвардійці, ніби фашисти ведуть. Розказував і плакав. Люди кинулися до міліції, але відділа, ша, це підозрювані в бандитізмі. Їх вроді як застали за переноскою зниклих друг. В общем, потім з'ясувалося, що діти начиталися дурні, ото про Тимура його команду, і рішили робити добро. Ну, тайно. От. Одної ночі перенесли всі дрова в посадку, де потроху всі рубали. А поки йшов процес, то порозкидали бабі говно на удобрення, бо вона весь час сусідкам жалілася, що собі важко. От. Ну, а як дрова вже хотіли вернути назад в сарай, то їх і попалили. Діти й про самогон зізналися, да, що ветеран твердо стояв на своєму, що це точно не його. Діти, мов, в темряві попутали, і він таким не займається. В общем, про дітей навіть піонерській правді писали. Які вони молодці, навіть фільм хотіли зняти, але совок розвалився,
і все заглохло. Це я хочу останнє. Зараз. Є. Боярка, ну думаю, що. Боярка. Жила колись у Боярці Лідія Макарівна. Но всі називали її баба Тичка. Або просто Тичка. Бо вона скрізь свого носа тицяла. У баби не було ні чоловіка, ні дітей, бо вона нікого не любила. Хіба любила вибори. Вона ними просто жила. Бігала на всі зустрічі в усі приймальні. Розпитувала, дізнавалася програму. Не було такої партії чи кандидата, який бабу Тичку в очі не знали. Причому бабу особо ж не пошлеш. Ви ж розумієте, ти її в двері, вона в вікно. І для неї завжди тримали якісь презенти. Хто ручку, хто блокнот. Баба весь час казала, о, це да, раз такий подарунок, то точно за вашого кандидата голосувати буду. В общем, як баба померла, то приїхала якась дальня родичка ховати. Як глянули, а в коморі там музей України. Блокноти з партійною символікою ще від Чорновола і Кучми, аж до сьогоднішнього дня. Ручки від Літвіна, і від Вітренчихи, і від Свободи. Кульки целофанові прям стосами, з сердечками, з кулаками, які хочеш. О. Шапки, шалики помаранчеві, риївські прапорці. Все по полочках, по руках складено і підписано. Купа прілої гречки в партійних пакетах нетронутої. Молоко згущене, просрочене. Може, все, що хтось колись давав, все тут. І окремо на столі пачка бюлетенів з усіх можливих виборів. Видно, баба повносила з кабінок. І на кожному, хоч партійному, хоч просто кандидатському, навпроти, де хрестик мав стояти, було старанно виведено бабиним старезним почерком. Хуй тобі! Отака була баба. Кремень! Чорноморськ. Одеська область, так. Жив у Чорноморську Федя. Хороший такий чувак, но заробляти ніяк не вмів. Грошей у нього ніколи не було. Хоча й не ледер. Тамарка жінка його вже й розвестися хотіла. Ну що це за життя, що всі свитки в латках, а? Ну раз приходить ввечері Федя і кладе на стол 100 з грошей. 200 гривень по одній. І це при курсі 5 ще було. Тамарка аж заклякла від несподіванка. Федя їй, мов, ти не переживай, гроші чесні. Я тепер на роботу встроївся. Буду кожного дня по 1000 гривень приносити. І точно, наступного дня пішов, приніс ввечері 1000. І наступного, і потім. І щоб то ви розуміли, то все по одній гривні. Дружина до нього, ти що, під церквою там циганиш, чи що, такі дрібні? На Федя спокійний, як танк, типа, щось не нравиться? Більше не треба приносить, чи що? В общем, поступово почали жити як люди. Друзі зразу появилися. Федя Форда купив беушного. Вроді все добре, но Тамарку цікавість мучила, десь він ті гроші бере. В общем, вирішила вона прослідити. Пішов Федя на роботу, а вона з потайки за ним. Бачить, звернув до гаражів. Відкрив один, залізний такий непримітний, і туди. І закрився, що характерно, її рот. Вона обережно підійшла і в заможний отвір давай дивитися. А в гаражі, як в дорогому готелі, диван широкий, телік плазма, бар з напоями, холодильник зі всякою жрачкою. І сидить Федя, дивиться кіно і з правої кишені штанів виймає по одній гривні. Виняв, поклав на стіл, знов в кишеню, виняв, поклав. Так виймав кілька годин, поки 1000 не виняв. А потім сів на диван і заснув, втомився. Ну, Тамарка поняла, що це якась тайна. Увечері Федя прийшов, вона його і так, в общем, підпоїла, потягнула в спальню, всі ці ігрища влаштувала, як в німецькому кіно. Заснув, в общем, Федя. От. А вона хвач штани і руку в кишеню. Щось є. Дістала гривня. Полізла ще раз. Знову є. І скільки не витягує, гривня є. Вже так крутила ті штани, щоб зрозуміти. Так, є гривня. Тоді вона трошки надпорола кишеню, подивилася. Нема. Зашила? Нема гривні.
А тут Феня прокидається. До неї, мов, що ж ти, дура, наробила? Сує руку в кишені, ну там все, дірка від бубліка. Аж розплакався Феня. Розказав, що йшов ото колись біля порту і побачив, як шпана циганча ганяє. Вступився, відбив малого і відвів у табір. А старий циган подякував і поклав у Феніну кишеню гривню, сказавши, що скільки буде кишеня, стільки буде і гривня. Розстроїлась, звісно, Тамарка, що через власну дурну голову втратила таке диво. Добре, що Феня там добряче встиг уже в гаражі ті гроші навиймати, і вони купили собі хатинку в затоці і на літо здають туристам. Не кишеня, звісно, дожити можна. А Феня, щоб ви розуміли, і досі всіх циганчат в околоті захищає. Ну, мали б. Така меланхолічна історія з міста, яке ви всі прекрасно знаєте, Бахмач. Колись у Бахмачі сталася історія, ще в 90-х. Раптом в кількох багатоквартирних будинках під дверима квартир містяни побачили обережно загорнути в газетку цукерки. На кожному пакетику лежала записочка, мов, вітаю чедних дітей Миколай. Ну, тоді ще Миколая так не святкували, люди ж перелякані, затуркані. Давай в міліцію дзвонить, мов, непорядок якийся, маманьяк завівся, робіть щось. А тим саме перед днем міліції так працювати хочеться, як мертвим срати. Шукали, шукали, ну як ти його знайдеш, ну? Наступного року знов те саме, люди вже в паніці. Тоді вже міліція зібрала нараду і вирішила, що більше здіватися з людей і з себе перед праздниками не дасть. Позвали з Чернігова Беркут перед наступним Миколаєм, зробили засідку і впіймали такі. Виявилося, що це двірник Микола. Обичний такий мужчина, тихий, безобідний. Трохи натовкли, звісно, коли затримували, але потім забрали в відділок, давай питати, що ти робиш, що ти людей лякаєш, що ти нам праздник портиш. А той каже, мол, так а що, виріс дід будинку на західній, все дитинство конфет не вистачало, то ще й сказав собі, що як виросту, то всіх буду солодощами пригощати. І оце весь рік збирає копійку до копійки, щоб дітям на Миколая купити подаруночок. Міліціонери покрутили пальцем біля скроні, мов, дивний ти якийсь. Ну, відпустили. Взяли, правда, розписку, що більше так робити не буде. А потім, як люди дізналися про все, то прибігли в ЖЕК вибачатися і дякувати. Но Миколай вже кудись подівся. Каже, звільнився і поїхав в Київ. Там двірникам, вроді, умови краще, та й міліція не така дика. Знаєш, що таке Миколая. Дякую вам. Ну от з того, що абсолютно заплановано, я це зробив. А скільки у нас по часу, Тьомчик? Подивись, скільки ми там, годинку вже десь? Так, я вже годинку перечитав. От. Єдине, що раз я приїхав, скажіть, будь ласка, хто був на попередній проконотоп? Почти що нікого. А ну опустіть, а тепер кого не було? Бо так погано. Ага, окей, зрозуміло. Ну, значить, я попробую трошечки, якщо ви не проти, ще вам добить вас конотопськими історіями. Є в мене. Запас? У мене є тут, можливо, до речі, що я і не читав, коли був у конотопі, тому що дещо писалося і пізніше. І я дуже хочу прочитати вам буквально кілька історій, але дуже, зараз я буквально. Івана гомосексуаліста читав? Не знаю. Зараз почитаю, раз не знаєте. Це ж така, як його називається, така програмна історія, програмна віч. Ви впевнені, що ви не хочете про Івана гомосексуалістів? Ми все хочемо. І то, і то. Так, ну ладно, я зараз спробую. Так, це ні. Є такі, у мене такі вже, так получилося, що з книжки «Протоколоп» є такі програмні речі, які я обов'язково хочу почитати. Першу називається «Піонер Павло». Жив колись у конотопі Павло. Ще в сумку діло було, він чи в третій, чи в четвертий клас ходив. В общем, в той момент, коли його мали в піонери прийняти. А в Павла, як назло, дві тройки. А значить, на 22 квітня, день народження вождя, йому в першому ешелоні в міському будинку піонерів галстук на шиї ніхто в'язати не буде. А обідно ж, пацану,
Ну, Павло хоч малий, но метикуватий. Пішов до председателя ради дружини і каже, мол, хочу в піонери в перших рядах. Що ото я буду якийсь недолугий? Ще два тижні ходить без галстука, а потім нам керівничка просто роздасть і все. Ніякого праздника. Давай, Павло, якось порішаємо вопрос. Ну, той, що председатель, той же ж, понятно, що піонер прожжений. Вже в класі в сьомому, каже, чи що? Каже, мол, давай так, принеси 20 кілограм макулатури і підеш в будинок піонера поруч із самими достойними. Павло зажурився спочатку, а потім згадав, що у діда книжок у хаті, як у дурного пряників. І якщо трохи взяти, то ніхто він навіть й не побачить. В общем, доки дід на сутках сторожував, Павло взяв тачку, поскидав туди книжок потовще і відвіз у школу в пункт прийому. Тут зраділи, кажуть, ну все, іди вчи клятву піонера. Павло додому, а там гвалт. У діда чуть не приступ, міліцію визвали, сусіди шепчуться, мол, пограбували. Винесли велику совєтську енциклопедію, де в третьому томі гроші лежали. І тут Павло з пустою тачкою. Було, звісно. І Павлу, і школі, і піонерській організації. Гроші, слава Богу, знайшли. Но дід до смерті Павла називав Павліком Морозовим і закривав свою кімнату на замок. Ну, прийшла черга Івана гомосексуаліста, бо це така епічна драма на тлі Конотопа. Жив колись в Конотопі, а ви так малюйте собі, ви ж, вам класно, ви розумієте, про що мова. Жив колись в Конотопі біля воєнторгу Іван. Дружина Катя десь на міру продавщицею працювала, донька школьниця, обична сім'я. Аж тут прибігає Катя на роботу і розказує, що Ваня йде з хати. Ну всі питають, типу, а що таке? Чому? А та плаче і каже, що Ваня поміняв орієнтацію. Причому не з власної волі. І тепер не може з нею жити. В общем, він ввечері пішов сміття виносити там біля мусорки, отієї, що біля лікарні ЦРБ. І там його вкусив якийсь зальотний гомосексуаліст. А гомосексуалізм, це вам кожен в Конотопі скаже, це навіть хуже, ніж бешенство. Якщо вкусили, все, хана, зразу переключаєшся. Якщо ще підлітком вкусили, то буває проходить. А якщо дорослим, все. Вже тягу на протилежний пол відсікає напроч. Ваня прибіг, значить сльози в очах, каже, люблю, але нічого не можу з собою зробити, і давай валізу покупати. Катя побігла на роботу, щоб спасали чоловіка. Хороший, п'є небагато, за 15 років вдарив лише двічі, а тут таке. О. В общем, дівчата побігли до однієї тітки, що в будинку, де раже хлібною, то був на міру жила. Вона соображаюся по цим половим ділам. Та вислухала, каже, знаю таку біду. Треба, поки не пізно, впіймати його і покусати. Но жінкам. І чим більше жінок покусає, тим лучше, щоб той клятий гомосексуалізм поборути. Ну, Катя до подруг, ноги, мов, покусайте Ваньку в ресторані. Дитина ж в хаті. Ну, ті спочатку, ні, як це, пол, покусайте. Потім, звісно, погодилися, не кинеть же ж подругу в біді. Побігли до Каті, а Івана вже нема. На вокзал поїхав. Сказав, що спочатку на гей-парад в Києві, а там його вже як починаючого хтось да пригріє. Ну, дівки на вокзал, бачить, сидить на лавці біля фонтану. Вони як кинуться на нього, всі шестеро, як почнуть кусати, хто за що? Вроді Анька касірша навіть через штани дотягнулася до головного місця преступлення. Як же Іван кричав, як різаний. А вони його не відпускають і край. В общем, він верещав, що збрехав, що ніхто його не кусав, що насправді в нього в Києві не доверзе полюбовниця. А він це придумав, бо так би дружина розлучення не дала. Но дівкам так просто баки не заб'єш. В общем, відпустили його, коли вже свідомість втратив, і міліція приїхала. Міліціонер послухав, махнув рукою, мов, розбирайтеся. Не буду я ваш гомосексуаліст блізти, мало ли, самого он син підростає. Фельдшер той взагалі побоявся до баб підходить. В общем, забрала Катя Івана додому, місяць вихожувала від покусів, а він зараза як почав ходити, все одно втік Київ до полюбовниці. Ну тоді вже Катя на аліменти подала і стала зустрічатися з розводним однокласником. І, кстати, на всякий случай, сміття вже сама завжди виносила. Отак. Ну, сьогодні в мене така була хороша екскурсія по музею. Я не можу не закінчити чимось історичним, дуже хорошим, конотопським.
історик називається. Читав минулого разу, ні? Непонятно, так? Це я теж не помню. Жив у Конотопі Віталій Павлович, історик. Но його ще при совку посадили. Типа дисидент. А потім, як совок розвалився, його відпустили, він повернувся і з'ясували, чого ж посадили. В общем, Віталій Павлович написав історичну книжку дослідження, в якій доводив, що Ленін і Гітлер – рідні брати. В общем, нібито названий батько майбутнього фюрера Алоїс Шикельгрубер купив маленького Іванка у Іллі Миколайовича Улянова, бо сам дітей не мав, но скривав, а в того глумного. Купив і назвав Адольфом. І навіть фамілію поміняв, щоб не знайшли, на Гітлер. От. Спочатку він це дуже скривав, але потім перед смертю у 903-му розказав. Ну, Адольф, якому саме відмовили у Відні вступі до художньої школи, за мольберти й до брата, до Володі, що там їхати, так? Да? Приїхав, каже, мол, так і так, помагай давай. А той глянув на картини і каже, херня якась, реалізму мало. І взагалі не факт, що ти той самий Ванька, якого батько казав, що цигани вкрали. Адольф, звісно, обідився і каже, тепер у нас кровна вражда, я тебе піймаю і вб'ю. А Ленін сміється в очі і каже, я тебе на 19 років старший, у мене сифіліс в голові, я взагалі тебе нічого не боюся. Гітлер псіганув, вискочив у двері, крикнув з лісниці. Мол, раз так, ти коли помреш, найду тебе, викину з мавзолея і насру там. І вже коли Гітлер і Сталін Польщу ділили, то грузин вроді пообіцяв Гітлеру мавзолей дати надругатися, а вже потім передумав, бо захотів після смерті сам там лежати. От. І Гітлер тоді вроді напав на совок, і саме тому так люто хотів Москву закопити. В общем, щоб ви понімали, в рукописі у історика ще багато чого було. Но ніхто так і не захотів печатати. Історик емігрував в Аргентину разом книжкою і загубився. А оце анотацію кільком людям лишив, то вони з рук в руки передають і то акуратно, бо комуняки на неї полюють. Дякую вам, що, що прийшли. Послухайте, нормально? Жить можна? От, у нас ще просто трошки буде часу для того, щоб я підписав, там, кому може щось ще поспілкуватися. Якщо є якісь запитання, питайте з задоволенням. Наступна книга скоро? Наступна книга насправді вже написана. Я не знаю, коли вона буде, вже можу навіть сказати, як вона називається. Попередньо вона, знову попередньо, буде називатися «Про людей». Вона вже не буде смішна, тому що це ж, знаєте як, вона ж все життя. От, вона буде такі оповідання, щось схоже, можливо, як в книжках «Казки на ніч», там «Тисяча одна ніч війни», «Гагаріна», «Барселона». Життя покаже. Принаймні, на даному етапі книжка написана. Тобто я поставив крапку в цій збірці історій, і вони пішли далі до редакторки, до Олі Дубчак. Але коли воно буде, що воно буде, непонятно, тому що зараз от наступні вихідні мене уболтали, щоб я злітав в Німеччину, там мікротур, потім мені треба опять в Америку трошки злітати, опять, ну, таке, я, чесно кажучи, не встигаю, а мені так хочеться побути вдома, тому що маленька дитина, і дуже хочеться не прозівати всі ці моменти, які там зараз відбуваються. Тому времени катастрофічно не вистачає, ну, бачите, вирвався в Конотопі, то хорошо. Ну, звісно, приїду. Запросите, приїду. Я ще ніколи не відмовлявся від своєї малої батьківщини. Ви що? Звісно, приїду. Ну, от тут, то, може, чи по два слова сказати, я не знаю, хто вперше прийшов. Тут є різні книжки. Є смішні, тобто «Конотоп, земля легенд», «Усі ми родом не з Києва» і «Як здрасті». «Як здрасті» – це такий унікальний проєкт, з якого я читав оцю ж літучку минулого разу, що просили почитати літучку. Ну, давайте зробимо перше. Хочете літучку? Так. Yeah. Хорошо, ладно, лупану зараз літучку ще. Це проєкт «Як здрасті».
Люда, моя дружина, Оля Дубчак, Вася Кучернюк, Женя Манженко, татуся Бо. Ми зробили в якийсь момент, почали їздити з допомогою волонтерським організаціям по всій Україні, які в якийсь момент збору з чимось не справлялися. Ну, наприклад, там є в Рівному якісь щось, вони збирають, і ніяк воно не виходить. Тоді ми їхали туди, робили виступ. І допомагали зібрати гроші просто на шапку, хто скільки дасть. І так обкатали дуже багато. Тут написано там, скільки зібрали, скільки обкатали, де були там Черкаси, Чернівці, Вінниця, Рівня, Бердянськ, Маріуполь, Володарське, Полтава, Київ. Ми їздили ще і по військовим і там виступали. От. І видали цю книжку ми з Артемом, тому що дуже хотілося зафіксувати момент. Зараз вже такої потреби немає, як тоді було, да? Тобто, таких масштабів допомоги армії. Тому ми все рідше збираємося сину, тим більше у кожного той робота, той родив, то ще щось небудь. От. Але ми зафіксували, зробили це. Тут такий смішний солдафонський юмор. І, зокрема, те, що ви зараз почуєте. Хоча я перед тим, як прочитаю, то, ще прочитаю, дуже люблю читати один вірш. Тут і вірші, і проза. Я люблю людям на один вірш, я вам зараз його лупану. Це моя така я. Дуже люблю. Ти мене не лайкав, не коментив, но хіба ж же я така страшна? Лучші фото виложила в ленту, даже туди задом у окна. Даже туди я в повоборота обнажила плечі для краси, де призивно приоткрила рота і видні чуть-чуть мої труси. Де соски лиш прикривають руки, і почти усеньку видно грудь. Все, не лайкнув. Нахуй пан Петлюку. Я за френджу ще кого-нибудь. До речі, тут нас малювала, у нас є така Саша, дівчинка, яка нас малювала на наших виступах. І ми теж влупили ці... Годований 27-річний син мера від першої дружини. Льоша дуже здібний, подає надіжди, і тому на телебаченні ось уже другий рік на випробувальному терміні. Тетяна Парамоновна відриває очі від записника, поглядає на присутніх поверх окулярів. Всі притихли і мовчать. Тетяна Парамоновна, так. Перед тим, як ми перейдемо до планування тижня, у мене дуже важливе питання. Поступила інформація, що в нас на студії вночі хтось знімає порнуху. У кабінеті так тихо, що чути, як в туалеті дзищить муха. Тетяна Парамоновна, ну, дихайте голосніше, я погано чую. Наташа, поправляючи сукню, то було лише раз. Іван, шморгнувши носом, і то по п'яні. Льоша встає, це я виноват, у мене був день рождения. Тетяна Парамоновна методично, наче метроном, стукає ручкою по блокноту, щось обмірковуючи. Тетяна Парамоновна, ладно, день рождения – это святое. Де касета? Наташа плаксива, от іменно, где? Іван, шморгнувши носом, я її програв у карти. Льоша встає, то я винен. Тетяна Парамоновна кидає ручку на стіл. Йо, вашу мать, ви знаєте, скільки коштує 3 години на супер-ВХС-ка? Вам нічого цінного в руки не можна дати? Льоша знову встає, то я винен. Тетяна Парамоновна, сядь, Льоша, у тебе просто дуже чуйне серце. Деякий час в кабінеті тиша. Тетяна Парамоновна дивиться в блокнот, Іван колупається в носі, Наташа розглядає свій педикюр, а Льоша Наташу. Тетяна Парамоновна, хорошо. Слідуюче питання. Хто приймав замовлення на програму «Бажаємо щастя» в п'ятницю? Наташа, обкусуючи полущений лак на нігтях. Ну хто? Папа Римський. Льоша хоче встати. Тетяна Парамоновна, Льоша, сядь. Наташа випльовує лак за батарею. А що таке? Що знов не так? Тетяна Парамоновна, ти приймала замовлення на пісню Шурми «Отшумели літні дожди»? Наташа куйовить поділ ситцевої сукні. Приймала. Тетяна Парамоновна, а якого хера тоді в ефірі замість Шури ставили Глизіна? Наташа мовчить. Іван шморгає носом. Бо нема Шури кліпа. Тетяна Парамоновна, як нема? Іван розводить руками. Ну так, немає і все. Тетяна Парамоновна, а куди він дівся?
Іван зітхає. Та ж був на тій касеті, що порнуху знімали. Льоша встає, то я винен. Тетяна Парамонова кинає блокнот в стіну. Ви мене в гроб загоните, придурки. Іван шморгає носом, піднімає блокнот, віддає Тетяні Парамоновні. Та замахується ще раз, потім кидає блокнот на стіл. Тетяна Парамонова, хорошо, хорошо, закрили тему. Значить так, сьогодні в горісполкомі буде виступати мер. Наташа, треба поїхати записати. Наташа, а приймати на бажаємо щастя замовлення хто буде? Хай може он Льоша поїде. Льоша знітився на стільці. Тетяна Парамонова, Льошу не можна. Він журналістиці ще дуже сирий. Льоша киває. Іван шморгає носом. А хулі то їхати зря? Касети все одно нема. Тетяна Парамонова, як нема? Іван знизує плечем, ну кажу ж, нема, програв. Тетяна Парамонова, коли? Ну тоді ж, коли? Наташа розгладжуючи сукню по крутих стенах. Далбоюб. Льоша встає, то я винен. Очі Тетяни Парамонова нариваються кров'ю. Тетяна Парамонова, я ж купила дві касети. Дві! Дивіться сюди, виставає перед собою долоню, показуючи два пальця. Не одну, не півтори, а цілих дві. Іван, переводячи погляд, шморгає носом. Ізвініте. Льоша встає, то я винен. Тетяна Парамонова, та сяк ти, заїбав уже вставати. Щічки Льоші стають червоними, як бурячки. Нижня губа починає трястися. Льоша, я. Тетяна Парамонова, Льоша, тихо. Льоша здихається, ви. Тетяна Парамонова, Льоша, я пошутіла. Льоша, пі. Тетяна Парамонова, ну Льошенька. Льоша встає, пі, здам вам, Тетяна Парамонова, я все татку розкажу. Льоша встає, грюкнувши дверима, вибігає. Іван кидається, на льоту підхоплює 9000-й панасонік формату Супер ВХС, який вибігаючи зачепив Льоша. Тетяна Парамонова розводить руками. Піздець. Що я такого сказала? Наташа, дійсно. Іван, може вже він прийшов накручений? Тетяна Парамонова, а що ви стоїте? Бігайте, біжіть спокоїть. А у вас що, в цьому місці дохуя роботи чи що? Першим вибігає Іван, за ним поважно, знаючи собі ціну, виходить Наташа. Тетяна Парамонова дістає цигарку, закурює, прислухається до звуків знизовні. Та не плач, не плач. Подумаєш, сказала, сядь. Ну з ким не буває. Може в неї взагалі клімакс, каже Наташа. Може навіть по второму разу, додає Іван. Коли через п'ять заходять усі троє. Льоша червоними очима, але вже не плаче. Льоша, я вернувся. Наташа, і він взагалі не обіжається. Льоша киває. Тетяна Парамонова лізе в стіл, виймає нову запізалену касету. Тетяна Парамонова, якщо ви цю проїбете, я повішуся. Іван хапає касету і розриває целофан. Та ну, Тетяна Парамонова, коли ми такою хуйньою займались? Хапає касету, камеру, Наташа і Льоню в охапку, і всі вибігають. Тетяна Парамонова, мера знять не забудьте, придурки! Та тут трьохчасовка, на всіх хватить! Налітає з надвору голос Льончика. Завіс.